Два дні залишилося до відкриття найшановнішого українського кінофоруму. 43-й Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість» стартує у суботу, 19 жовтня. Окрім відкриття нових імен, а саме це головною візитівкою молодості у світі, фестиваль підготував надзвичайно сильну кінопрограму, цікаву і вибагливим кіноманам, і широкій аудиторії. Про все зараз розпитаємо у президента кінофестивалю «Молодість» Андрія Халпахчі. Доброго ранку вам. Тож, пане Андрію, в суботу стартує кінофестиваль «Молодість». Чим вразити цього разу? Зокрема, мені відомо, що буде 10 оскароносних стрічок показано. Дійсно, сам фестиваль є конкурсом дебютантів, молодих, але зрозуміти, куди прагнуть молоді, що буде в майбутньому в кінематографі без минулого і сучасного, неможливо. І тому величезна програма, фестиваль фестивалів, інші наші рубрики, вони представляють кращі фільми року. Ми маємо цю перевагу, що фестиваль наприкінці року, нібито ми дивимося, а що ж найкраще було в цьому році. І безумовно, ми були дуже раді, слідкували, коли кожна країна висувала свої фільми на Оскар, і ми раділи. Так, цей фільм є в нашій програмі. Ну, зокрема, фільм Анджея Вайди про Валенсу буде фільмом відкриття фестивалю, да? Геніальний режисер Анджей Вайда, двічі лауреат Оскару, лауреат Золотої пальмової гілки, зробив фільм, який для мене є дуже важливим. Фільм про солідарність, про Леха Валенсу. Без солідарності не було б перебудови, перестройки і не було б, мабуть, незалежності України. Тому мені здається, сьогодні особливо, коли ми все ж таки прагнемо потрапити вже до євроінтеграції, до Євросоюзу, зрозуміти, на якій основі, як здобувалася ця незалежність, є дуже важливим. Бо без Валенси, без солідарності цього б не було. Ну, а які ще стрічки, окрім оскароносної цієї стрічки Анджея Вайди, які ще? Ні, ну, геніальна ретроспектива Ульріха Зайдля, який отримує у нас нагороду, почесну нагороду фестивалю. Це сьогодні дуже відомий режисер, його стрічки були на всіх найбільших фестивалях світу. Це фільми з 60 країн світу. Є номінант на Оскар від Сінгапуру, є номінант на Оскар від Аргентини і інших країн. Ну, є і українські стрічки. Вже вчора ми зробили прем'єру українського фільму «Іван Сила», яким ми будемо відкривати наш дитячий конкурс з допомогою нашого партнера «Укренбанку». Ми зробили цю прем'єру. І я сподіваюся, що і українське кіно буде конкурентно спроможним на кінофестивалі. Я розумію, що дитячий фестиваль – це новинка. Це, безумовно, для нас дуже важлива частина. Молодість дітям. Ми нічого не вигадали нового. Така секція є на Берлінському фестивалі. Вона дуже потужна. Вона розрахована на підлітків. І для нас це не просто цільова аудиторія дитяча. Це виховання майбутнього глядача. Бо не секрет на сьогодні, що наша молодь воліє йти на якісь комікси, на безсенсовні фільми, і вони просто не готові зануритися у більш серйозне кіно. А виховувати глядача треба з дитинства. І ця велика програма розрахована саме на вік від 10 до 15 років. Вона має своє міжнародне дитяче журі, і вони будуть присуджувати приз кращому фільму цієї програми. Ну, а крім Івана Сила? Які це стрічки? Там є картина Швейцарії, картина з Австралії, картина з Фінляндії і Латвії. Це 8 конкурсних стрічок, а крім того, ми демонструємо їм і позаконкурсну програму. В тому числі класику українського кіно, фільм Віктора Греся «Чорна курка» та «Підземні жителі». Я так розумію, що Іван Сила, до речі, ви показували ще в якомусь місті, ви ще не повернулися. Це в Луганську. Саме вчора в Луганську відбулася ця прем'єра. І ми сподіваємося, це теж є завдання дійсно молодості. Не тільки пропагувати іноземне кіно, але показувати і українському глядачеві українське кіно. З цим пов'язано, у нас є такий досвід, коли ми показували і короткометражки молодих режисерів у різних містечках Києва.
Києва, України. І це мало шалений успіх. Люди чекають оцієї зустрічі з митцями, з молодими митцями, як і з великими майстрами. А відкриття буде у Палаці України? Відкриття буде з фільмом Анджея Вайди у Палаці Україна о 17-й годині. Червона доріжка. Я сподіваюся, що навіть люди, які не потраплять, будуть задоволені дивитися, як в Каннах на цей червоний килим. Ну, буде ще одне, певне, відкриття, яке буде не в суботу, а в неділю. На Майдані Незалежності буде показано стрічку «За двома зайцями» українською мовою, так? Так. Це відновлено центром Довженка, реставрована стрічка. І це була мрія нашої відомої актриси Криніциної, нашої Проні Прокопівни, яка мріяла знайти оригінальну фонограму фільму. Вона знайдена сьогодні, поновлена копія, і ми вирішили, що, незважаючи на вже нашу золоту осінь, але даруємо Богові, що така чудова погода стоїть, ми в неділю показуємо десь приблизно о 7 вечора, коли вже стемніє, на великому екрані, безкоштовно для всіх киян фільм за допомогою нашої городської міської адміністрації. Ми влаштовуємо цей показ на Майдані Незалежності. І я думаю, що цей фільм, він не застарів. Він не застарів. Класика не старіє. На яких кінотеатрах можна буде подивитися стрічку? Чотири кінотеатри. Кінотеатр «Київ», «Жовтень», «Кінопанорама» та «Київська Русь» буде демонструвати стрічки молодості. Що ж, я вам дякую, що завітали до нас зранку. З нами був президент Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість» Андрій Халпахчі. Усіх кіноманів запрошую до кінотеатрів «Київ».